Після зимових канікул традиційно студенти Одеської юракадемії з різних куточків України розселилися до університетських гуртожитків. Це справжні студентські готелі, які розташовані в безпосередній близькості до навчальних корпусів. 9 будівель відрізняються високою якістю, комфортними умовами для проживання і відповідають усім санітарним нормам і вимогам. Перед початком нового семестру готовність гуртожитків до заселення перевірило керівництво вишу та студентська рада. В першу чергу хочу зауважити про те, що Національний університет Одеська юридична академія забезпечує всіх студентів місцем для проживання у гуртожитку, а також надає якісні умови. Всі гуртожитки є в сучасному, гарному стані, де проводяться косметичні та капітальні ремонти. Так і внаслідок чого проходить взагалі модернізація гуртожитку. В кожній кімнаті є санвузол, на кожному поверсі є кухні з усіма умовами для приготування їжі. Також є зони для прання та сушки речей. Сьогодні такий день, коли студентська рада та керівництво нашого університету провели чергову планову перевірку гуртожитків, оскільки в даний момент відбувається і заселення студентів. Створення належних умов проживання для студентів має істотний вплив на якість освітнього процесу загалом, адже якщо студенти не відволікатимуться на вирішення елементарних побутових проблем, у них залишиться більше часу на навчання і громадську діяльність. Задля цього в Одеській юридичній академії паралельно зі зведенням навчальних корпусів створювали інфраструктуру для комфортного проживання студентів з інших міст. Мені надзвичайно подобаються умови проживання в гуртожитку МБМ, міжрейсова база моряків. Взагалі, я вважаю, що це одні з найкращих умов у всьому світі. І в Україні це точно. Через те, що в мене є багато моїх однокласників, які проживають в інших містах, я бачила фотографії, я хочу сказати, що у нас надзвичайно зручно, це по-перше. По-друге, косметичний ремонт просто чудовий. Тобто всюди, як ви бачите, поклеєні обої або покраска, також стандартна мебель, тобто ліжка, тумбочки, так само шкафи і так далі. Також чудові коменданти і вахтери, вони слідкують за порядком, також чудово прибрані кухні, тобто все для проживання і навчання на високому рівні. Дуже приємно, тому що руководство заботиться о том, щоб общежитие було хорошо обустроєно і щоб були всі условия для студентів. Тобто є хороший контроль, який допомагає нам дисциплінуватися, так як багато студенти можуть не так себе вести іноді, але при цьому все контролюється дуже сильно. І насчет того, що в отличие від інших общежитий і інших університетів, у нас є окремий санузел, є хороші самі умови і сам ремонт. Тобто те, що нас забезпечує. Я хотів би поблагодарити само руководство, що у нас все це є. Умови не те, щоб не просто є, а вони хорошо адаптовані для студента. Тобто спокійна стирка кожен день є, без будь-яких обмежень, в деяких просто общежитиях інших, які є, стирка йде окремих речей. Тут можна все постирати спокійно, тобто нікуди не уходити. Насчет готовки теж все добре. Тут створені всі умови, щоб студенти почувалися як вдома. Цілодобова охорона, опалення та безперебійна подача гарячої води взимку. Кімнати в гуртожитку розраховані на 2 і 3 людей. У кожній кімнаті є зручності і всі необхідні меблі. У нас дуже чудові умови проживання в гуртожитку. Я зараз проживаю в гуртожитку «Юрист». Я можу сказати, що наші гуртожитки одні з найкращих в Україні, тому що в нас в кожній кімнаті є всі умови, в нас гарне матеріальне обладнання, і ми вдячні Сергію Васильовичу за це, тому що кожного іногороднього студента заселяють в гуртожиток. І так як мої батьки переживали, бо я приїхала з Західної України, з Хмельницької області, і вони не знали, де я буду жити, чи хороші в мене будуть умови, тому нас заселили в гуртожитки, і ми були дуже раді, тому що в нас були чудові умови. У кожному гуртожитку є спеціальний представник органу студентського самоврядування – староста, який стежить за дисципліною і виконанням студентами правил проживання. У нас все класно. Мы когда заехали, у нас был очень хороший ремонт, чему мы были вообще безусловно рады, потому что по сравнению с другими общежитиями здесь действительно намного лучше. По поводу безопасности, ну, мы лично постоянно можем открыть, ну, открытую комнату оставить спокойно, потому что мы знаем, что никто не зайдет, если кто-то зайдет, только из наших друзей, потому что все общежитие очень дружное. Плюс пропускают сюда только по пропуску, поэтому мы знаем, что без пропуска никто не зайдет. Даже если приходят наши родственники, мы пропуск оставляем всегда у вахтерши.
на время, пока не выйдет этот человек, который с нами зашел. Студентська рада контролює і допомагає із поселенням студентів. В кожному гуртожитку є наші представники, відповідні особи, котрі постійно слідкують за дотриманням порядку та чистоти в кімнатах та гуртожитках в цілому. Слід зауважити також, що в кімнатах тепло, є гаряча вода та електроенергія. Саме завдяки нашому президенту Національного університету Одеська юридична академія Сергію Васильовичу Ківалову ми маємо такі хороші гуртожитки, які є найкращими не тільки в Одеському регіоні, але й в Україні в цілому. Я сама студентка і також проживаю в гуртожитку. І хочу з гордістю сказати про те, що я задоволена умовами нашого життя в гуртожитку. Так? І окрім цього, наш заклад вищої освіти надає найкращі умови як і для навчання, як і для проживання, так і для дозвілля наших студентів. Комфортні умови проживання та дружня атмосфера в студентських гуртожитках Одеської юридичної академії допомагають зосередитися на навчальному процесі і позитивно впливають на результати навчання. Про європейські умови проживання в цьому університеті вже знають в усій країні. І це також сприяє стабільно високому наборові студентів.